Подожди, еще в Минске, блядь, приедем. Короче, дело не в этом, дело в том, что... Давай, Ася. Що з ним, що далі з ним? Мілєвський за зниження фізичної форми відправлен в дублі буде тренуватися. Це, в принципі, всі здивовані. Сенсація. Чому сенсація? Кілька років людина віддала Динамо і зараз так. І що робити? Олег Володимирович, просто тебе. Ні, так я взагалі віддав 20 років, так мені тут, я взагалі не знаю, взагалі виходити не можу. Касается Милевского, он разыграет в Киеве, он продолжает свою профессиональную карьеру. Он стремится каким-то образом вернуться. Большой футбол, я так понимаю, все время месседжи посылает тренеру сборной.
это он избрал такой путь. Он такой Милевский, знаете. Он... Старий Милевський, він вже повертається, ми вже просто бачимо, є якийсь задат. Все можливо, да, я дуже хочу відпрацювати три збори без травм, не пропустити взагалі ні одної тренування. Якщо я це все зроблю, я думаю, що можливо побачити старого Артема. Colors and cares glazed to gray, shriveled and stricken to thoughts. The left hand grasp with the body grasp or not. The photographic mall. 3.1415, I lie no longer my amour. Faded for home, we have 54 doors open like arms, my love. With a great closeness, two kappa, kappa dark. After nothing reunited with his head, come with you, Taro. Kappa, Sandra, Samu, Mandarka, Sna, Mirenski, Kalsha, Kalsha, Ashton, Ronald.